почалася активна фаза бойових дій і повномасштабна війна для мене, саме для мого батальйону, 23 лютого в 4 ранку. Відповідно, ми так само отримали сигнал про переведення в повну бойову готовність, тривога. І, відповідно, почали готувати дві групи десанту. Одна, яка буде здійснювати десантно-штурмові дії, друга група, яка піде збройна група на виконання завдання на рубежах. Хаосу ніякого не було. Колектив 1-го десантно-штурмового батальйону 80-ї бригади був злагоджений. Ми якраз тільки пройшли злагодження. 80% особового складу були раніше на виконаннях бойових завдань. Відповідно, тільки маленький процент особового складу, який тільки новий до нас прийшов. Ну, він вже був злагоджений, підготовлений, готовий до виконання завдань. І по плану ми мали вирушати в зону проведення ООС для заміни наших побратимів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ну, так склалося, що ми приїхали в Миколаївську область. Певна частина часу нас зайняла на те, щоб поділити команди на ті, які полетять в бортах, як на виконання десантно-штурмових дій. В першу чергу військовослужбовці, які протитанкового взводу, і гранатометники зі всіх підрозділів, які є. Тобто протитанковий резерв, який полетить вертольотами як ДШД в район Антоновського моста і район Каховської дамби. Задача підрозділам була поставлена – це зайняти район оборони. Відповідно, ми розгорнулися навпроти каналу. Всі зайняли свої рубежі попри канал і були націлені на один міст, який проходить через цей канал. Якщо не помиляюся, це був населений пункт Широке. Так як в нас був заглушений зв'язок, відповідно, мобільний, не було інтернету, відповідно, по своїм картам ми так могли орієнтуватися. Зв'язок на радіостанції Harris Motorola заглушений не був, відповідно, ми могли спілкуватися, але так як всі знали, що вже противник знаходиться на нашій території і його раби працюють, командиром батальйону було визначено дотримуватися режиму радіомовчання. Відповідно, тільки вже по невідкладним питанням виходити в ефір. Відповідно, націлили всі свої протитанкові засоби і все, що в нас було, на переправу, на міст. Висунувся вперед розвідувальний дозор в складі розвідувального взводу 1-го десантно-штурмового батальйону. І відповідно, ми не гаяли часу, ніхто не чекав, ніхто не ловив гав, як то кажуть. Всі в першу чергу почали зариватися. Відповідно, заривалися, виставлені були пости, спостережні пости, секрети і спостерігачі, відповідно, які спостерігали вже за цим мостом і чекали підходу противника. Кожен знав, що робити, відповідно, виконавча дисципліна на вищому рівні. Якщо поставлена задача була заритися, рили всі, незважаючи на ранги, погони. Ну, так, по класиці жанру. Противник якось змінив свою тактику і почав рухатись в іншому напрямку. Нам була дана команда зібратися, відповідно, це через 4 години після того, як ми чекали їх там вночі. І з настанням світанку, наче під світанок, напевно, година 4 ранку, вирушити далі, ще ближче в сторону Антонівського моста і Каховського моста. Висунулися на нововказані рубежі, зайняли оборону, відповідно, чекали підходу противника. Так само заривалися, бо вийшла можливість підрозділам заритися. Першим в бій вступила авіація противника. Після того вони почали проривати нас шаленим кулаком з техніки. Відповідно, йшли колони танків, не розгорнувшись в колону, де перші танки були підбиті, заміновані. Вони просто їх об'їжджали і рухалися далі таким клином, продавлюючи оборону підрозділів. Коли вони вже зайшли в тил, розірвавши десь посередині батальйон, і розвернули свої стволи вліво-вправо і почали розстрілювати, просто розстрілювати все, що бачать, і тоді підрозділам батальйону прийшлося відходити, тому що БТР в бою проти танка, він якби на рівень. Ну і було прийнято рішення для батальйону відходити. Для того, щоб зберегти особовий склад, техніку, щоб
подальшому не втрачати боєздатність батальйону. Визначили точку збору – це Миколаїв, лікарня швидкої допомоги. Всім треба було якось туди добратися, а з того місця, де це все відбувалося, до Миколаївської лікарні було порядка до 100 кілометрів. Тобто точка була, люди відходили. Точка була доведена не усім. Просто хто вже виходив в район, де починали працювати наші мобільні телефони і зв'язок якийсь наш, то виходили, стикувалися з кимось з управлінням батальйона, виходили на бригаду, виходили на підрозділи, які стояли в обороні Миколаєва, визнавали до наші ближні підрозділи і туди стягувалися для того, щоб в одне місце зібрати нашу основну масу військовослужбовців, які виходять з оточення різними групами. Основною проблемою для евакуації поранених саме з цієї лікарні це стало те, що були розведені мости. А відповідно ведеться активна фаза бойових дій, ведеться на околиці міста, підрозділи стоять на обороні міста, ведуться бої, мости розведені. Відповідно, для того, щоб евакуювати поранених, нам треба як мінімум спустити мости. З мерією домовилися, що ми висуваємося туди БТРом і хамером, перекриваємо дорогу для того, щоб прийшли автобуси і назад могли розвести мости, щоб ніхто не рвався туди. Міст спустили буквально тільки для того, щоб проскочили автобуси. Вони поїхали, і ми вийшли на кольцеву дорогу Миколаєва, де стали на оборону міста. Відповідно, там нас зустрів вже протитанковий підрозділ, який попередньо вилітав на вертольотах, але вже він виходив з оточення і вийшов на оборону Миколаєва одразу, і там і зарився одразу. Ну і бачили такий момент, де російські ДРГ на БМД-4, не ДРГ, а розвідувальний підрозділ, хотів висунутися, підійти до позиції в районі кільцевої дороги, і першим же пострілом крупнокаліберного кулемета в командира взвода, старшого лейтенанта, відірвало голову. Так на мосту це БМД-4 і залишилося. Ми просто ходили туди, шеврон дивилися. І погона, відповідно, командир взвода. Отак він проводив до розвідку. Після того нас перекинули на інший напрямок, відповідно, в район населеного пункту Баштанка, де на околиці міста точилися бої і де на обороні міста стояла територіальна оборона і патріотично налаштовані жителі міста, які прийняли бій з противником, який проходив колоною через їхнє місто, десь порядка 80 одиниць техніки проходило. Мер міста, мерія міста, вся адміністрація міста і всі мужики майже міста розстріляли цю колону. А тоді наші штурмові підрозділи почали їх бити і гнати. Відповідно, вже через 7 днів після того, як ми зайшли в Баштанку, ми відсунули їх від міста на 4 села. Так само наші підрозділи виконували ще завдання в районі Вознесенська. І основне завдання для нашого батальйону на той час було якби відрізати їхні тилові підрозділи забезпечення, тобто давити їх з півночі на південь, для того, щоб оцей апендицит, який вже заліз дуже глибоко, він не мав шляхів підвозу і так далі. Щоб ви все розуміли, у нас є на той час служив такий офіцер-артилеріст, який зараз є Героєм України, я не буду його озвучувати. Він буквально кожен день знищував по 2 бензовози, по 2 тігра, 2 бензовози. Це в нього кожен день стабільний робочий був. Він завжди був в полюванні на противника, він завжди їздив мобільною групою, безпілотник, 1-2 орудія, відпрацював, знищив, приїхав назад, перезарядився, поїхав в іншому напрямку. Після того, як ми відсунули противника від Баштанки на відстань до 20 кілометрів, нам поступила інша задача – давити противника зі сторони Кривого Рогу на Херсонщину. Відповідно, нас перекинули з Баштанки в 90 кілометрів східніше в район Березніговатої, де в Березніговатої ми виконували так само завдання по тому, щоб їх давити на південь. В Березніговаті відбувся один з таких боїв. Підрозділи одного з полків спецназу вирішили на завдання. Ну і вертаючись назад, вони натикаються в районі відомості нашого зводного опорного пункту, вони натикаються в чистому полі на 3 одиниці ворожої техніки, таких як 3 тігра, натикаються в полі. І підрозділи ССО приймають бій.
в якому ми надаємо так само підтримку, бачачи це все, вийшовши на зв'язок з командиром групи, який там виконував це завдання. Коли наші БТРи приїхали, дали можливість підрозділам ССО перегрупіруватися і відійти, відповідно, бо в них так само вони натрапили, в них були втрати. Почали нищити ці тігри БТРами нашими, відкрили вогонь по ним, наша артилерія відключилася, відкрили вогонь. Почали їх відтісняти до зеленки, вони почали відходити, при цьому всьому наша артилерія їх добувала, наші БТРи їх добували, наша піхота, яка спішилась, жала і гнала їх. Відповідно, тоді, коли почали розбирати за трофеїни з цього бою, були затрофейні такі засоби. Відповідно, це був офіцерський спецназ російський. Відповідно, в групах знаходились одні офіцери, де рівень майора був не нижчий. І вони мали такі засоби з нумерацією 001, 004 і так далі. Тобто це були пробні зразки якогось російського озброєння, які знаходилися в нормальних броньованих ящиках і юзалися. Що це, наприклад, було? Це були такі засоби, яких ми навіть не могли розібратися, що це таке. А таке, що ми зрозуміли і поняли, це такий аналог американського засобу для наведення ракет. Відповідно, це лазерний, такий, грубо говоря, типу цілевказівник, да, в формі більшого бінокля. Він в себе включає тепловізор, нічний приціл, лазер, який наводить авіацію, авіабомби для того, щоб вони точно вбили. Тобто він світить лазером і так далі. І бомби прилітають. Тобто в ньому був. А, і плюс одразу ж видає координати для артилерії. Такі координати, які артилеристу достатньо просто вбити і вже не обраховувати нічого, а одразу наносити удар. Відповідно, такі засоби ми на них повіджимали. Були такі, яких ми не знали, ми просто їх передали на вище командування, відповідно, куди воно пішло далі. Ця війна у нас, я її як починав в 2014 році з осади і штурму Слов'янська, так і до сих пор вона у нас не закінчилася. І зараз всі, що говорять, там, от війна почалась. Війна у нас давно почалась, друзі. Просто у нас почався останній бій. Бо якщо ми зараз цього просто не закінчимо, то це будуть робити наші діти, внуки і так далі. Тобто це саме останній бій в історії всього протистояння українського народу проти цієї Московії. Зараз нам всі допомагають, у нас є зараз можливість, у нас на це є ресурси, сила. І в нас в першу чергу є злость. Злость – це серед військових, це спитати кожному за свого побратима. Треба спитати з кожного цього негідника, який на нашій землі. Серед цивільних – це цивільні побачили, які це русський братський народ, які вони сусіди наші і так далі. Ми обов'язково виграємо. Просто це не буде так швидко, як всім здається. І якісь очередні рамштайни вони не принесуть одразу ж якогось результату через місяць, через два, через три. Не треба себе плескати ніякими надіями, все це швидко не буде. Навіть якщо б зараз на даний момент противник відійшов би зі всіх своїх територій, на яких він зараз захватив в Україні, зі всіх територій, то нам би, навіть, щоб просунутися по чистим територіям, які просто заміновані, нам би треба було тільки місяць тільки рухатись по ним. Це не рахуючи того, що там якісь підрозділи, які знаходяться в обороні і дають бій. Тобто не буде все так легко, буде тяжко, але це наш шлях і в подальшому наші діти, внуки. Ми пишемо історію, вони будуть нами пишатися.